Давай долучимо ще Андрія Реву, екс-міністра соціальної політики України з 2016 по 2019 роки. Пане Андрію, доброго дня. Доброго дня. Тож, говорячи про те, що опитування показують, що бідність в нашій країні, вона росте і квітне, а зарплати, при тому, ми бачимо, збільшуються, і ті показники, на які спираються представники уряду, вони, ну, більш оптимістичні, ніж люди це оцінюють. На вашу думку, з чим пов'язане це таке ставлення до власної бідності, і що найбільше з'їдає грошей в людей на сьогоднішній день? Яка стаття розходів? Дивіться, показник бідності залежить не тільки від зростання зарплати пенсії, він ще ж залежить від тих видатків, які людина робить. Інакше кажучи, якщо зарплати за минулий рік зросли на 12%, пенсії зросли на 11%, були проіндексовані, а тільки комунальні платежі за перших 5 місяців 2021 року зросли на 35%. А от нелюбимий вами споживчий кошик зріс більше на 25%. Інакше кажучи, темпи видатків людей вдвічі вищі, ніж їхні доходи. Хіба це не впливає на показник бідності в нашій країні? Тобто мало хизуватися доходами людей, які зростають статистично. Потрібно дивитися на проблему комплексно, не тільки на їхні доходи, але на їхні видатки, які ростуть швидше, ніж їхні доходи. І в цьому є головна проблема. Так, а тут, от бачите, цікаво, якщо не говорити про бюджетну сферу, де все ж таки вона регулюється, зарплати, я маю на увазі, можуть регулюватися державою, і це є в функціоналі держави, а про приватний сектор. Якщо держава не впливає на доходи безпосередньо громадян, то чи може держава впливати на коригування от тих моментів, про які ви зараз зазначили, видатків? Тобто це і тарифи, це і споживчий той кошик ненависний нами, таке інше. Що в функціоналі держави є, щоб збалансувати оці доходи і розходи? Ну, по-перше, давайте все-таки повернемося до показника заробітної плати середньої. Він практично на сьогоднішній день враховує виключно бюджетну сферу. Дуже мало стосується сфери приватного бізнесу. Якщо у нас на сьогоднішній день 10,5 мільйонів платників єдиного соціального внеску, це ті люди, які платять, або за яких платять роботодавці, або це самозайняті особи, підприємці, ще за 3 мільйони у нас платить держава, тобто у нас сьогодні близько 13 мільйонів застрахованих осіб, а у нас на сьогоднішній день людей працездатного віку 24 мільйони, то практично більше 10 мільйонів людей знаходяться поза сферою сплати податків як таких. І їхні доходи абсолютно ніяким чином статистика не бачить. Так от, якщо ми візьмемо цих навіть 13 мільйонів, які застраховані в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, то заробітна плата рахується приблизно у 7,5 мільйонів, тобто половини тих, хто є. А от якщо ми візьмемо так звану медіанну зарплату, з якої бере свої показники пенсійний фонд, то вона приблизно на 2-2,5 тисячі менше, ніж ту, яку дає Держстат. Тому тут ще питання ще в методиці підрахунку. Але проблема, дивіться, в чому. Із цих 10,5 мільйонів, які сьогодні платять ЄСВ, 4 мільйони платять офіційно з мінімальної заробітної плати. Якщо ми візьмемо бюджетників, це 2 мільйони людей майже, там дійсно заробітна плата відповідає тому показнику, який є. Але ще 2 мільйони у нас так званих підприємців, які показують свої доходи на рівні мінімальної заробітної плати. Ну, наприклад, серед них є 80 тисяч керівників приватних підприємств. Уявіть собі, керівник приватного підприємства має прекрасну машину, прекрасний будинок, має літає на відпочинок, те, про що пан Олександр щойно говорив. І в нього ще є право претендувати на субсидію, тому що офіційно в нього 6 тисяч гривень заробітна плата, з якої він сплачує податки. Тому центральна проблема, чому сьогодні пенсіонери бідні. По-перше, величезна тіньова економіка. Близько половини працездатного населення взагалі не платять ЄСВ. Уявіть собі, щоб нас сьогодні оця друга половина, яка не платить, хоча б почала платити. Уявляєте, що доходи пенсійного фонду виросли вдвічі. Відповідно, пенсія сьогодні була в середньому не 3773 гривні, а хоча б 1056. Це вже було б зовсім інший показник. І друга дуже важлива річ, я все-таки на цьому наголошую. Якщо ви візьмете оці стенання нашого бізнесу про непомірне податкове навантаження на фонд оплати праці, то я вам хочу сказати, це сьогодні ми з Марією Рибко
досить таки відомою людиною спілкувались. І ми вислухали все, що тільки можна почути з цього приводу. Що в нас непомірне податкове навантаження на фонд оплати праці. Так от на фонд оплати праці на сьогодні навантаження 34%. Тобто для того, щоб заплатити людині, умовно кажучи, 5 тисяч гривень, вся сума, яку повинен витратити роботодавець, вона всього-навсього на 34% більше. Для того, щоб ви зрозуміли, що це за показник, це найнижчий показник, якщо порівняти з країнами Європейського Союзу, куди ми прагнемо. Ви знаєте, що вище нас Кіпр стоїть, там 35% навантаження на фонд оплати праці. А тепер уявіть собі, у нас зарплати найнижчі в Європі, де ще із них ми беремо відсоток податку найнижчий в Європі, і плюс половина в нас не платить. А потім ми задаємо питання, чому ж у нас такі пенсіонери бідні? Бідні тому, що держава повинна драконівськими методами воювати з тіньовою економікою. Не говорити про те, що давайте податки знижимо. Які можна знизити податки для того, хто їх не платить? Послухайте, от просто давайте з голови на ноги зараз поставимо, звідки корінь зла і з чого почати викорінювати це. Бо коли ми говоримо про те, що в нас тіньовий ринок нікуди не подівся, а можливо навіть поширився, а при цьому ми маємо недоотримання в бюджет і всі бюджетні сфери, соціальні гарантії, ми не виконуємо саме з цієї причини, тож питання в тому... Можна так зробити, щоб якось зацікавити бізнес, от ви кажете, не знижувати, але знизити податки, але відповідальність за невиплату податків і за тіньові всякі схеми була б дійсно драконівська. Чи це зараз є в можливостях нашої влади? От ви бачите такий ознак? Як це треба починати? Дивіться, критерії істини прав. Я пам'ятаю, коли Арсеній Петрович Яценюк був прем'єр-міністром, Була ціла кампанія. Ми зараз знизимо ЄСВ з 38 до 22%, на секундочку, на 40%. Всім стане настільки соромно не платити податки, що всі заплатять, і у нас просто наповниться бюджет пенсійного фонду, там місцевий бюджет, і ми просто будемо купатися в грошах. І оці популістичні, абсолютно безвідповідальні заяви, вони втілились в рішення, які Верховна Рада прийняла в кінці 2015 року. Я вам скажу, як міністр, який в 16-му році прийшов на цю посаду і отримав оцей їхній популістичний результат, коли у нас було недоотримано в пенсійний фонд 65 мільярдів гривень. Вдумайтесь, доходи власні пенсійного фонду в 16-му році склали 112 мільярдів, а дотація з державного бюджету 145, тобто менше половини грошей, які йшли на виплату пенсіонерам, це були ті доходи від ЄСВ. І що ви думаєте, бізнес хоч копійку додав до пенсійного фонду? Нічого він не зробив. А от коли ми в 16-му році, 17-му, збільшили мінімальну зарплату вдвічі, коли ми ввели драконівські методи і штрафи проти, я їх називаю, рабовласниками, дуже часто мене критикували, ви називаєте роботодавців рабовласниками. Неправда. Я дуже поважаю роботодавців, які чесно платять податки і утримують офіційно своїх працівників. Але тих, хто платить в конверті, хто не платить податки, хто не платить ЄСВ, я вважаю рабовласниками. Так от, коли ми запровадили тоді ці драконівські методи, ми за 3 роки отримали додаткових платників ЄСВ 700 тисяч осіб. Так от, після того, як прийшла зелена влада, перший закон, який вони прийняли, один з перших в жовтні місяці, в турборежимі, під тиском популістів, на чолі з Гетманцевим, вони скасували ці штрафи. Тепер, коли приходять до приватного підприємця і знаходять там неоформленого працівника, з ним проводяться бесіди, його попереджають, йому розказують, що так не гарно, потрібно себе гарно поводити. В результаті вони по сьогоднішній день втратили 356 тисяч людей, які були застраховані. Я вам ще скажу, ще одну просту дуже річ скажу. В Ізраїлі, наприклад, якщо вас, не дай Боже, знайшли неоформленого працівника, ви получаєте штраф просто колосальний, а за другим разом вас позбавлять права займатися підприємницькою діяльністю довічно. В усіх країнах просто, вибачте, розпеченим залізом випікають тіньову економіку. Тільки в нашій країні, вибачте, можна не платити податки, можна розповідати про цю державу, яку я мав на увазі, можна розповідати, як ми любимо пенсіонерів, і копійки не платити в пенсійний фонд. Тому я вважаю, якщо держава в особі уряду не здатна навести порядок, а вона не здатна, за минулий рік
пан Любченко, який сьогодні перший віце-прем'єр, він очолював Державну податкову службу, і розповідали про збільшення доходів. Так от вони не добрали до пенсійного фонду 19 мільярдів гривень від ЄСВ. 19 мільярдів гривень. Це повний провал. І сьогодні Любченко, перший віце-прем'єр. То вибачте, то яка може бути політика в нашій країні? Які можуть бути доходи? Ніяк. Зрозуміло. Дуже дякую, пане Андрію. Андрій Рева, екс-міністр соціальної політики України 2016-2019 роках, так бачить саме ситуацію поточну з рішенням питання бідності в Україні.